Чекаю, ви дивитесь новини. Всеукраїнської акції «Герої рятувальник року». Відзнаку отримали Світлана Юркевич та Володимир Рудий. У Маріїнському палаці дипломи їм вручали президент Володимир Зеленський та керівник українських надзвичайників Микола Чечоткін. Всього ж нагороди цього дня отримали 10 українців. Світлана Юркевич із села Великий Чернятин Козяцинського району. Жінка у червні врятувала на місцевому ставку 6-річного хлопчика, який із металевої перекладини впав у водойму. Інший лауреат – герой рятувальник року Володимир Рудий. 3 липня на базі відпочинку Лани врятував 4-річну дитину, що ледь не потонула в басейні. Нагадаю, загальнодержавну акцію «Герой рятувальник року» в Україні проводять із 2003 року. Організатор – Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Учасником акції може стати кожен громадянин, який під час порятунку людей проявив мужність і героїзм. День рятівника відзначають в Україні. Професійне свято надзвичайників і тих, хто долучався до цієї роботи 2008-го, його запровадив президент Віктор Ющенко. Майбутній рятувальниці Тетяні Мордач тоді було 8, нині у свої 19 вона вчиться у Вінницькому вищому професійному училищі. І нині готується до міжнародних змагань надзвичайників у Києві. Ірина Хоходра знає про дівчину більше. Все, погнали. Отак проходить мій день. Зранку до вечора? Майже. Їй 19. Вона з легкістю підкидає 10-кілограмову гирю. Кількість разів, каже, не рахує. Головне – результат. 2,5 роки тому Тетяна Мордач вступила до Вінницького вищого профучилища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Стати рятувальником дівчина вирішила ще в дитинстві. Всіх в дитинстві, кожної дівчини, були іграшки-ляльки, а в мене пласкогубці, молоток і гвоздь. В 3 класі я обрізала косу, щоб грати в футбол із хлопцями. Я займалася футболом. Потім з 8 класу у мене була мрія стати рятувальником. Її день починається о 6:30 у казармі, потім ранкова пробіжка і сніданок. Далі – тренування і підготовка до змагань. І так, каже Тетяна, щодня. Коли я поступала на навчання, моя вага складала 62 кілограми. Ну, на козирних харчах нас відкормили, зараз моя вага 80. Родом дівчина з Чечерницького району, що на Вінниччині, згадує, все дитинство дружила з хлопцями. Хлопці, навіть мама сварилася із батьком, ну, з хлопцями набагато легше. Хлопці, яких в училищі близько 90%, називають її талісманом. Вона наша гордість, наша перлинка і золоце. Красива, гарна і спортивна. Сильніша за всіх тут, ну, своїм характером, що не здається ніколи. Вона добивається своїх цих результатів, на тренуваннях вилажується на всі 100%. Деколи буває халтурить, але на 90 не менше. Молодець, лідер нашої команди. Так про свою підопічну розповідає майор Служби цивільного захисту населення Роман Ривков. Таких, як Таня, більше нема. Вона одна така у нас. В училище Таня поступила з чітко вираженою метою. Вона хотіла здобути професію рятувальника. Вона на всіх заняттях, вона старається нічим не поступатись хлопцям. Поблажки? Ні, поблажок не робимо. І не дарма, каже Ривков, у липні на змаганнях найсильніший пожежник-рятувальник Львова Тетяна здобула бронзу в індивідуальному жіночому забігу. Батьки були дуже проти, що я поступаю в такий заклад. Зараз навпаки пишаються. Мама, коли дивилася пряму трансляцію, коли були змагання у Львові, навіть плакала. По завершенні училища Тетяна Мордач вирішила – вищу освіту здобуватиме у Львові. В Україні дуже мало жінок, які очолюють таку професію, більш інспектора, радіотелефоністи, ну на місці не хочеться сидіти. Мені хочеться показати, що не лише чоловіки можуть бути гідними звання рятувальника, а також і жінки. 20 вересня разом із командою з Вінниччини Таня поїде до Києва. Там змагатиметься за перемогу на міжнародних змаганнях «Найсильніший пожежник-рятувальник 2019». Ірина Хоходра, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
Одну дитину та четверо дорослих, які потрапили до лікарні після обіду у шкільній їдальні, сьогодні виписали з інфекційного відділення Козятинської райлікарні. Решту ушпиталених, а це 38 осіб, готують до виписки. У всіх підозра на сальмонельоз. Про це Суспільному розповіла лікарка з закладу Надія Станіславчук. Ситуація стабілізувалась, більше поступлень не було. Виписується сьогодні четверо взрослих і один ребенок. Бактеріологічне обследування, яке було проведено, є результати, значить, предварительний діагноз сальмонельоз. Всі, хто залишився в задовільному стані, і планується подальша виписка. Діти й дорослі могли отруїтися несвіжими відбивними. Про це Суспільному раніше розповів заступник очільника Держпродспоживслужби на Вінниччині Олександр Сорочан. Готові страви школі постачає підприємство «Юність». Його директор Володимир Гаврилюк закиди заперечив, мовляв, м'ясо у них свіже і готувалося зранку. Якщо перевірка доведе, що діти отруїлися їжею від «Юності», підприємство оштрафують на 30 тисяч гривень. Школа ж розриватиме угоду з цим постачальником, сказала директорка Євгенія Кудрявець. У Вінниці нагородили переможців Всеукраїнської літературної премії імені Михайла Коцюбинського. Захід приурочили до 155-ї річниці від дня народження автора «Інтермеццо» і «Тіни забутих предків». Цьогоріч на розгляд журі надійшло близько 50 книг від 43 авторів. Хто переміг, знає Ірина Хохотра. За Україну у виконанні академічного міського камерного хору «Вінниця» на площі біля пам'ятника письменнику-земляку розпочинається літературно-мистецький захід «Михайло Коцюбинський. Гордість літературного Поділля». Сьогодні тут нагороджують переможців Всеукраїнської літературної премії. Переможці визначали у трьох номінаціях. У категорії «Дитяча література», яку запровадили вперше, переможницею стала Олена Вітенко. На розгляд журі запропонували три збірки віршованих творів – «Роздолля», «Оберу професію» і «Намалюю Україну». До перемоги, каже, йшла 20 років. Поетеса пише про доросле дитячою мовою. Так сталося по житті, що я більше була своєю бабусею, з бабусею, ніж з мамою. Чула багато казок і пісень, колесану. Я його всотувала. Під 40 проявилось ось таке моє, скажімо, це натхнення і бажання писати для дітей. Намагалася і зараз намагаюся писати так, щоб українське, наше, те багатство, щоб воно переходило з покоління в покоління. У номінації «Науково-популярна література» перемогла вінничанка Ірина Зелененька з посібником хрестоматію з вивчення сучасної поезії Поділля «Подільські божичі». Над книгою, каже, почала працювати 2009-го. Вона не завершена, вона буде тривати, оскільки подільська література міцніє розвивається. Праця має розповісти про те, якими є сучасні поети Поділля, що вони несуть світові, чим вони оригінальні. І назва тому і не випадкова, адже ми живемо на берегах ріки Бог, найритуальнішої ріки українців. У номінації «Художня література» перемогу здобула Вікторія Гранецька зі збіркою оповідань реаліті-шоу «Magic Show». Зараз письменниця у Львові, нагороду отримує її сестра. Передайте наші речі. Премія імені Михайла Коцюбинського існує з 1981 року. За 40 років лауреатами стали 42 письменники, каже очільник обласної спілки письменників Вадим Вітковський. Раніше, коли я, наприклад, визначався з тими кандидатами, яких я буду підтримувати, то я зупинявся на якомусь одному. Вибирав серед всіх, можливість була вибратися. Цього разу я боявся зробити невірний вибір. Розумієте? Тому що надзвичайно багато було гідних книжок, а премія то одна. Винагорода у кожній із номінацій становить 20 тисяч гривень. Наступного року збережуться всі три номінації. Номінал кожної зросте до 25 тисяч гривень, додає Вітковський. По закінченні учасники заходу поклали квіти до підніжжя пам'ятника Коцюбинському. Ірина Хохотра, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. І на цьому ми завершуємо наш випуск. Більше новин дивіться уже о 19:00. Залишайтеся з ЮА Вінниця.